Смайлдент. Тут роблять усі види стоматологічних послуг. Клініка входить до топ-100 студій України 2023 року. Але сьогодні не тільки про регалі, а й про благодійність, кому допомагають та чому, вирішили дізнатися і ми. До клініки «Смайлдент» поспішає Марина. Жінка мала мізіальний глибокий прикус з 12 років, який намагалася виправити в багатьох місцях, але вдалося та досягли успішного результату саме тут. Добрий день. Добрий день. Прохватимся. Дякую. Я прийшла з кривими зубами, з якимись старими пломбами. Ми ж всі не маємо часу там замінити вовремя. Я прийшла, все це зробили мені з нуля, за год і 3 місяці мені подарували гарну посмішку за дуже приємні кошти, бо в іншій клініці я б потратила гораздо більше коштів. І до мене дослухались. В кожному етапі до мене дослухались. Мені розповіли, чому саме така брекет-система. Чому саме ці резинки? Чому в якийсь проміжок часу ми робимо саме цю процедуру? Чому лікарі завжди на зв'язку? Було таке: щелепи болять, голова болить, вуха стріляють. Дзвоню, потерпіть, будь ласка. Випийте абезбол, це така процедура, це звична процедура. Потерпіть трошки, все, через 3 дні пройде. І потім лікар передзвонить через 3 дні і каже: як ви там? Це дуже важливо. Да, це дуже важливо. І я вивела зуби взагалі з обратного прикосу. Це дуже, мабуть, це для мене це круто. У «Смайлдент» роблять усі види стоматологічних послуг і сучасні – вініри та брекети. Щодо зручності, все ж існує міф, що брекет-системи не дуже зручні. Що на вашу думку? Ні, пацієнт 2 неділі він привикає до брекет-системи, тобто, і потім все йому зручно їсти, і тобто, ніяких жалоб немає. Металеві брекет-системи, керамічні, самолігіруючися, пацієнт привикає до всіх систем. І щодо модної процедури, вініри, що ви можете сказати, тому що теж існує такий міф чи реальність, що все ж таки зуби дійсно там сильно спилюються, якісь там свої пошкоджуються, а потім вже вініри накладаються. Як на вашу думку? Чи безпечно? Є композитні вініри, є керамічні вініри, є вініри Ямакса. Чи безпечні вони? Безпечні, так, звісно. При композитних вінірах зуб не спилюється. Нещодавно був пацієнт, ми йому поставили керамічну брекет-систему за 4 тисячі гривень за челюсть. В місті Харків, на мою думку, це низька ціна. Низький графік прийому та професійна допомога. Після важкого випадку з пацієнткою Мариною ми спитаємо детальніше щодо брекет-систем, які тут встановлюють. Методика нашої клініці – це працювати за американською методикою. Ми ламаємо стереотипи, які інші лікарі це роблять, за богословні грошенятки. Ми відпускаємо наших пацієнтів від 6 вже місяців. Наприкінці лікування майже кожен наш пацієнт хоче красиву голівудську посмішку. Наша клініка це робить. Ми робимо вініри композитні, а також працюємо з люкс-сегментом – це вініри Ямакс. А ще наприкінці повномасштабного вторгнення, коли закінчиться ця війна, ми держимо пальці схресно, що це скоро закінчиться в планах на майбутнє, відкрити по всій Україні клініки «Смайлдент», які будуть акцент робити на брекет-системи, тому що брекети – це майбутнє, елайнери – це теж буде майбутнє нашого життя. Справжня сімейна справа і, як результат, здорові та задоволені пацієнти. До речі, тут постійно підтримують і благодійність. Так, до клініки завітали вихованці Центру соціально-психологічної реабілітації дітей міста Харкова, яким тут надають допомогу на безоплатній основі. Я сьогодні тут вперше буду робити зуби та буду робити чистку. Сьогодні зробили знімок. Чи хвилюєтесь? Ні, дуже хочу вже все зробити. Мої враження дуже прекрасні, мені дуже сподобалось. Мені робили зуб без анестезії. Це було зовсім не боляче, та весь персонал просто прекрасний. Анастасія Почерніна, Євген Серіков, Вадим Макарюк, Вісті.